Перш ніж поспілкуватися з молоддю у Тернополі, блаженніший Любомир Гузар перебував у Зарваниці. В Марійському духовному центрі кажуть, верховний архієпископ часто буває тут, бо є великим почитателем Пресвятої Богородиці, особливо Зарваницької Божої Матері, яка прославлена в чудотворній іконі. Перебуваючи у Зарваниці, блаженніший Любомир Гузар спілкувався із студентами духовної семінарії. Велике зацікавлення до молоді є особливим у тому, що блаженніший завжди звертав увагу, що молодь – це є майбутнє нашої церкви і майбутнє нашого українського народу. Саме в Зарваниці сьогодні ведуча програми «Межа правди» Юлія Ванукур спілкувалася із блаженнішим Любомиром Гузарем. Верховний архієпископ говорив про молодь, про людські цінності, що таке правда, віра, любов, мудрість. Діти сьогодні знають то, про що, скажімо, моє покоління, а вже не кажу, попереднє покоління навіть не мріяли, що можна таке щось знати. Мають величезне знання. Але, бачите, знання – то не є мудрість. І трудність є в тому, що є величезне знання, з яким, скажімо, молода людина, чи дитина, чи юнак, чи молода людина, не знає, що з тим знанням зробити. Бо знання саме в собі – то не є мудрість. Знання – це є підстава, яку треба використовувати на користь себе, на користь других. Бог створив кожного з нас, бо безмежно любить, каже блаженніший Любомир Гузар. У Євангелії від Луки йдеться: «Хочеш бути добрим? Спочатку прийми Божу любов і прийми Бога». Господь також дає людині багато дарів, талантів, а найголовніше – дає волю, дає можливість обирати. А щастя для кожної людини, каже верховний архієпископ, це насамперед стан душі. Людина є щасливою, коли вона в своєму серці має спокій. Коли вона свідома, що вона є в руках Небесного Отця, який далеко ліпший для нас, чим навіть наші рідні батько і мати, який хоче нам добра, і що би не було довкруги нас, та свідомість, що Бог нас любить, що Він є нашим Отцем, що Він за нас дбає. Мені здається, що це є основний момент щастя. Більше про роль молоді у розбудові церкви, про людські цінності, що в сучасному суспільстві означає жити по-християнськи, дивіться у програмі «Межа правди» на телеканалі ТВ4.